Щонайменше 3 людини загинули через потужний шторм Офелія в Ірландії. Швидкість вітру біля південного узбережжя країни сягає 170 км за годину. Стихія зриває дахи будинків і викорчовує дерева. У Дублінському аеропорту скасували понад сотню рейсів. Не працює громадський транспорт. На порятунок тих, хто потрапив у скруту, скерували військових. Понад 360 тисяч місцевих мешканців залишилися без електрики. Людей просять не покидати домівок без критичної на те потреби.